Доброго дня! З вами Іванна Шептицька, і ми знаходимося посередині міста, посередині тижня і посередині дня. З вами програма «Посередині». Поринувши із головою у свої буденні справи, ми часто забуваємо телефонувати своїм батькам. Здається, дрібниця, але насправді тут є загроза для виникнення однієї з доволі серйозних соціальних проблем – так званого синдрому соціальної сироти. Такі соціальні сироти – це особлива соціально-демографічна група людей будь-якого віку, яка внаслідок соціальних, економічних та морально-психологічних причин залишилась сиротами при живих батьках. Ми провели власне дослідження і запитали, наскільки часто вони спілкуються зі своїми батьками і як вони гадають, наскільки важливо спілкуватися з батьками, щоб уникнути соціального сирітства. Чесно, буває по-різному, дивлячись, що на душі. Але зазвичай розмова починається так: «Добрий вечір», зазвичай це ввечері, «Добрий вечір, як у вас сьогодні день, що ви з нового, що ви робите?» Або загально банальні: «Як пройшов день на роботі, що смакували сьогодні смачного?» Насправді, то як коли буває таке, що довго часу не спілкуємось. Буває таке, що телефонна розмова може тривати, наприклад, якщо не бачились тиждень більше, то може телефонна розмова тривати протягом півгодини. Тож залежить, чи є про що поговорити. Сьогодні зранку. 8:38. Як справи, як життя, живий, здоровий, що будеш робити, тепло вдіти, наїджений. Я з ними кожен день. У мене мама осталась, тато мене помер, а майже кожен день. Я часто бачусь, тому що ми живемо поруч в одному місті, тому для кожного батьки є чимось особливим все-таки. Без батьків не було б мене і таке інше. Треба розмовляти з ними і знаходити час, щоб вони розказували історію своєї родини. І знову ж таки, батьки менше будуть входити, в них не буде часу входити в депресію. Вони будуть розуміти, що ми їм постійно потрібні і проживуть довше. В Україні кожна п'ята родина є неповною. І щороку кількість таких сімей збільшується. У 90% випадків дітей виховує мати. Саме діти з неповних та неблагополучних сімей порушують закон і схильні до повторних правопорушень. Успішність сім'ї та родини формується виключно від рівня освіти та морально-духовних орієнтирів батьків. Все залежить від тебе. З вами була програма «Посередині». Зустрінемось наступного разу. Допоможіть Україні, змінюйте себе на краще.